Будь ласка. Добрий день, я Іра. А звідки ви? З Володимирця, але живу на даний час в Рівному. Нещодавно ви знялися у фільмі «Нащадок 2», продовження фільму «Нащадок кохання відьми». А як це продовження, яку має назву? «Нащадок повернення». Ага. І кого там грали? Я виконувала роль Даші, учениці мисливця. Як, на вашу думку, вам вдалася ваша роль? Не знаю, це вже вирішувати режисеру. Ну, думаю, що фільм вийде класний. Ну, режисер само собою вирішує, але найбільше це глядачі нас вирішує. Чи вдалась роль, чи не вдалась. Хоча ваша роль була досить цікавою. У вас роль, як на мою думку, ваша роль була такою розрядкою в цьому фільмі. Її можна порівняти хіба що з ролями диснеївських фільмів, там де є якісь такі герої, які перебивки йдуть, і вони розрядкуються. Ви згідні з цим? Звичайно. Вам важко було грати? Насправді було дуже цікаво і захоплююче. Ну не сказала б, що було важко. Ну, зараз нашим глядачам ми запропонуємо глянути декілька сюжетів з участю. Вашої участі. Йомка. Це на 31 кадр, 9.2. Йом. Сцена 33 кадр, 1.2. Звичайно, було трохи тяжко, але, думаю, вдалося. Скільки длились зйомки фільму? Який час зайняли зйомки фільму? Зйомки фільму тривали десь тако... три місяці. День у день? Ні, звичайно. Були деякі проблеми, в когось, можливо, і не виходило. Ну, але загалом зйомки були. Регулярно, можна сказати, але не кожен день. А знімали зранку, до вечора, нічні зйомки були чи як? Нічних зйомок не було, але знімались переважно в день. Тому що ввечері вже сонце заходить і погано знімати. А як актори між собою називають майданчик? Сварились, ну, знаєте... Чи теж були моменти? Були такі моменти, знаєте, переважно у нас актори підлітки зараз, і хочеться трошки побалуватися, там, посміятися. Тут були і такі моменти. Тут тоді режисер злився, і ми. А оператор головний? І оператор теж. Не було таких моментів, як в попередньому фільмі, що вже настільки режисерів. Не розставали, що тут не бачили. Були такі моменти, звичайно, але все ж таки. Всі? Ставить. Звичайно. Так. Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякую. Чекаємо на прем'єру фільму. Звичайно. Який орієнтовно відбудеться 18 грудня 2014 року в актовому залі колегіуму. Ми вас запросили в нашу студію, що ви коротенько, але дали відповідь на наші декілька запитань.
Я знаю, що ви являєтесь режисером фільму «Нащадок», продовження фільму «Нащадок кохання відьми», який зараз має назву «Нащадок 2 повернення», так? Так. Чи важко вам було як режисеру? Це ваш перший режисерський дебют, так? Так, це мій перший режисерський дебют. Чесно кажучи, було трохи важко, тому що я як підліток, сама і актори теж мого віку, ну майже всі, і були деякі неполадки з акторами, але ми це все вирішували. Наприклад, яким чином вирішували які неполадки? Можете сказати якісь моменти? Ні, моменти називати не буду, але ну, сиділи, говорили, доходили до висновку, що краще ну, не сваритись і надалі знімати фільм. А хто є автором цього фільму? Ну, сценарію. Левко Грей і Кіра Найтон. Ну, крім того, що ви є режисером фільму, це ще і ваша друга робота в цьому фільмі, як виконавець одної з головних ролей, так? Так. Або роль Каріри. Як вам? Мені моя роль дуже подобається. Я в цій ролі показую себе зовсім з іншої сторони. Мені дуже цікаво було грати цю героїню, тому що в неї образ не, ну, не дуже хороший. Трошки. Ну, зрозуміло, Назар, ми запропонуємо нашим глядачам переглянути два короткі сюжети з першої та другої частини. Сестро, ти почнеш чи я? Краще ти. Зйомка. Кадр 9, дубль 3. Зйомка. Кадр 10, дубль 3. Ти прийшла. І де твоя сестра? Чатує на дворі? Начали. Сцена 32, кадр 13, було трошки важко, тому що не всі актори живуть в Володимирці. І ну, були моменти, коли в нас зйомки просто зривались, але ми старались не порушувати наш графік і знімати ті сцени, які, ну, в яких вони не беруть участі. Тому не скажу, що це було досить проблематично, але деякі напряжності були з акторами. Хто був головним оператором? Новак Сергій Бендикович. Ну і як вам, як режисеру, співпрацювалися разом? Було трошки важко, тому що, ну, так як я підліток, я не можу виражати повністю свою думку там, про якусь сцену, і я не можу повністю викласти те, що я хочу побачити в цій сцені. Тому нам було трошки важко з'єднувати мою думку, його думку, і разом це все зліплювати в одне, щоб щось виходило. Ну, пізніше ми вже полагодили всі ці розбіжності, і в нас почали виходити дуже добрі сцени. Наприклад, ви одну сцену якусь хоча б можете пригадати? Глядачу можна було показати якусь сцену, на вашу думку, що ви спільно знайшли консенсус, і у вас вийшла ця хороша сцена. 13-та сцена. Так само не буду розкривати, що в ній було, тому це вже ви побачите в фільмі.
ось скажу одне, що там було дуже багато розбіжностей, але все ж ми все-таки перейшли на спільну думку і зробили її навіть дуже добре. Я і так само інші люди, які теж працюють у студії. Ось, ще ми поки що будемо тільки сідати це робити. Я не знаю, як воно все буде, але хочемо постаратись, щоб були якісь ефекти такі, аж навіть дуже захоплюючі. Ну, як мені повідомив головний оператор, що ваша студія ще зв'язувалася з гуртом наших день. Так. Ми хочемо записати пісню до цього фільму, щоб ця група нам допомогла, і теж хочемо, щоб якось глядачі трошки здивувалися, вони приємні здивування були, навіть дуже захоплюючі, щоб вони потім теж насолоджувалися цією музикою. Тобто, більш вищий професійний рівень, так? Так. І навіть порівнюючи перший трейлер фільму, першої частини і другої, навіть зараз трошки помітно, що студія вийшла на новий рівень, що там більша якість відео, більше таких ефектів, щоб можна було захопити глядачів, щоб вони з більшим ентузіазмом дивилися наш фільм. Ну, в соціальній мережі, я знаю, ви виклали цей трейлер-ролик. Ну, як соціальна мережа відгукується? Їм дуже подобається, вони вже питають, коли цей фільм вийде, цікавляться, і навіть самі люди говорять, що ми вийшли, що наша студія вийшла на новий рівень. Ми його розповсюджуємо, люди дивляться і так само захоплені. Я знаю, що в цьому фільмі так же само головного героя Макса виконує Андрій Шипковський. Так. Як вам було як режисеру, як постановнику одної сторони? Чи важко було знову працювати? Чи не захворів Андрій зірковою хворобою? О, ні, це не про нього. Це ця людина дуже віддана, особливо коли він бере сценарій в руки і він його зразу вчить. Та не так, як зараз наші герої там можуть трошки відтягнути, повчити тільки ті сцени, які вони мають зіграти. Він же приходив, знаючи майже весь сценарій. Тобто, не скажу, що знав досконало слова, але в якій сцені про що йшлося, він вже добре знав і знав, що йому треба зіграти. З ним не було ніяких проблем. Він зараз навчається, не пам'ятаю точно, на третьому курсі. Ось, і так як в нього є вже. Вже він зіграв не в одному фільмі. Так. Він грав не в одному фільмі, тому йому не так вже й важко привикнути до всього цього знімального дня, процесу самого. Він більше прислухається, навіть до мене, так як я режисер-підліток, я менша за нього, він навіть до мене прислухався, до моєї думки. Ну і ще одне запитаннячко. У вас в першому фільмі роль відьми виконувала Катя Бубка. Ми бачили, що в першому фільмі роль її доволі така маленькою була, там епізодична. А в цьому фільмі, наскільки я знаю, в неї було більше ролей. Тобто вона більше з'являлася на екрані. Чи справилася вона своєю роботою? Чи не справилася? Чи вдалося, наприклад, вам і вам її розкрити
потенціал акторки і показати на екрані, що це її дійсно відьма, що це зло, що це страх. Катя дуже здібна дівчинка, на мій погляд. І так, в цьому фільмі, в другій частині їй вдалося більш розкрити сутність відьми, показати всю її жорстокість до цього світу, і так як вона хотіла забрати сили свої назад, то Катя дуже добре показала цю роль. Тобто так, вона дала ловити актора? Навіть дуже. Ця роль їй повністю підходить. Вона дуже добре справлялася зі своєю роллю, але були деякі моменти, коли їй не виходило приїхати. Тому ми інколи заміняли її трошки. Один момент тільки. Загалом з Каті вам легко працювати? Дуже легко. Вона розуміє, теж не перший вже рік грає, там вже другий. Ось, і її роль не була такою складною, особливо для неї, з її характером. То характер співпадав трошки з сутністю відьми, тому їй було дуже легко справлятися. І останнє питаннячко. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами своїми планами на майбутнє, адже ви вже випускниця, навчаєтесь в 11 класі. У вас є якісь плани на майбутнє? Чи, можливо, хочете пов'язати своє дальніше життя з цією професією режисера, оператора чи монтажера? З ким, одним словом, пов'язати? Чи з театром? Так, в мене була така думка, і не хочу від неї відходити, переходити на якийсь інший план, тому що мені дуже подобається займатися вокалом, режисерством, акторством. Це моє. Я вважаю, що мені навіть дуже добре було б поступити на якийсь факультет по цьому. Глядач, переглядаючи фільми, побачить, що вірніше почує, що саундтреки виконані в цьому фільмі є переважно вашими. Це в першій частині було, в другій ще не знаємо, тому що, як я вже казала, за музику ми ще не сідали. Ми ще думаємо, що саме зробити, щоб був більш захоплюючий фільм. Потрібна вибухова музика. Для кожного епізоду треба своя частинка. Добре, дякую за увагу. І вам дякую. До побачення.